Жінки і чоловіки. Ми настільки не схожі, що здається з різних планет. Але багато тисяч літ живемо разом і не уявляємо, що може бути по-іншому. Ми відчуваємо інакше. Використовуємо однакові слова, але маємо на увазі зовсім різне. У нас навіть логіка різниця. Поглянути на світ жіночими очима спробували дніпровські плейбек-театри «Сусіди 42 і одного разу». Що з того вийшло, у студії відкритого розкаже один з акторів Олександр Чунігін. Вітаю, Олександре. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про тематичний перформанс «Жінки очима чоловіків». До речі, поки ми з вами спілкуємося, він уже відбувається. То сьогодні ми вирішили мужчинами, да, приурочити к празднику весни тематичний перформанс. Ми вирішили поісследувати вообще, як ми вообще видимо жінок. Да, найти, может быть, какие-то точки соприкосновения, услышать истории женские, да, может быть, о взаимоотношениях, может быть, о их боли, радости, счастье, чтобы они имели возможность поделиться, и, а мы сыграем для них, как это будет. Как-то так. Скажіть, от хотілося б чоловікам навчитися читати жіночі думки? Це, напевно, дуже спростило б відносини. Я скажу за себя, я, наверное, нет. Потому что я боюсь, что если я начну читать мысли женщин, или все мужчины начнут читать мысли женщин, то это будет, возможно, даже плохо. Не нужно, наверное, смотреть, что происходит у них в голове. Ну, это их личное дело, я так считаю. Вот. Понимать лучше, я считаю, да. Слышать друг друга, стараться, по крайней мере, понимать, слышать, я думаю, да. Да. Як вам здається, чого насправді хоче жінка? Чого насправді хоче жінка? До вас питання. Ну, зависить, я думаю, що вот, трудно сказати. Зависить від настроєння, зависить від... Вот, женщина хоче все і нічого, вот так. Вот, наверное, іноді вона сама не знає, що вона хоче. Тим більше, а мужчина розбиратися в цьому, я думаю, що їх треба слухати, їм сидіти і чекати, що хоче жінка, і пробувати робити. Якщо не вийшло, ну ладно, подождати наступного пожелання, мені здається, так. А чого жінка ніколи не повинна б говорити чоловікові? Сложний питання. Знаєте... Ну, в некоторых вопросах, я думаю, женщины несколько мудрее мужчин, да, и поэтому они не всегда должны говорить, может быть, какую-то правду, которую мужчина не готов сейчас услышать. Я думаю, так. Наверное, так. А каждая женщина сама решает, что она может говорить мужчине, что не может. Що б ви побажали представницям слабкої статі в передень свята? Я бы не говорил, что женщина – это слабый пол. Они на самом деле гораздо сильнее мужчин во многом, да, в неочевидных вещах, да, не говоря о физической силе. Вот, поэтому я бы не разграничивал так. Но я бы им пожелал всем женщинам уверенности, поддержки, любви, сил, веры в свои силы, хорошего настроения, чтобы их желания исполнялись. Даже если они меняются в течение одного дня, пускай они исполняются. И пусть это женщине предоставляет, дает удовольствие. Да? Для женщины важно это удовольствие, приключение. Пускай вот с женщинами случается приятное приключение. Дякуємо вам, Олександре, що завітали до нас на відкритий. Дякую вам. А сьогодні у студії був актор плейбек-театру «Сусіди» Олександр Чунігін. Він ділився враженнями, як воно вміти читати жіночі думки і дивитися на світ жіночими очима.